Сьогодні Центральна виборча комісія має честь презентувати українському суспільству, а також і іноземним засобам масової інформації виборчий бюлетень, який буде використовуватися у день голосування 25 травня на позачергових виборах президента України. Цього, як ви знаєте, в Україні утворено 213 окружних виборчих комісій, і голосування буде відбуватися в 213 територіальних виборчих округах. В 10 округах на території Автономної Республіки Крим і 2 округах в місті Севастополі голосування проводитись не буде відповідно до законодавства України у зв'язку з тимчасовою окупацією цих територій Російською Федерацією. Друк виборчих бюлетенів розпочався 2 травня 2014 року. До виборчого бюлетеня внесено 21 кандидата на пост президента України. Як ви пам'ятаєте, всього Центральної виборчої комісії було зареєстровано 23 кандидата на пост президента України, але реєстрацію 2 із них було скасовано за їх власними заявами 1 травня 2014 року. 21 кандидат в бюлетені на сьогоднішній день означає, що так само 21 кандидат буде в бюлетені і у день голосування 25 травня. Оскільки закон не передбачає вже можливості скасування реєстрації будь-якого кандидата на пост президента України. В разі, якщо така заява надійде до Центральної виборчої комісії, Центральна виборча комісія, відповідно до закону, не має підстав і не має права її розглядати. Рішення щодо такої заяви прийматися не буде. Всього Центральна виборча комісія передала замовлення на виготовлення 34 мільйонів 643 тисяч 888 виборчих бюлетенів. Це замовлення зроблено як для виборчих дільниць, які утворені в межах території України, так і для закордонних виборчих дільниць. На звичайних і закордонних виборчих дільницях кількість бюлетенів, які друкуються для них, становить число, яке на 0,5% є більшим, ніж кількість виборців, включених до списків виборців на цих виборчих дільницях. Оплату Центральної виборчої комісії буде здійснювати за фактично виготовлені бюлетені. Загальна вартість того договору, який укладений між Центральною виборчою комісією та Державним поліграфічним підприємством «Поліграфкомбінат Україна», становить 42 мільйона гривень. Відповідно, вартість одного виборчого бюлетеня дорівнює 1 гривні 20 копійкам. Якщо всі ці виборчі бюлетені, які надруковані і будучи надруковані для позачергових виборів президента України 25 травня, скласти в одну лінію, то ми отримаємо смугу довжиною 21 тисяча кілометрів, тобто більше, ніж половина земного екватора. Те, що стосується захисту виборчих бюлетенів. Ну, по-перше, воно друкується на захищеному папері. Він має двотоновий нефіксований водяний знак. Позачергові вибори президента України 2014. Він також має захисні невидимі волокна жовтою, зеленою, червоною, синьою флюоресценцією, які видно при відповідному на одному волокні, які ми бачимо при УФ-упромінення. Хочу сказати, що в цьому році весь папір виготовлявся виключно на фабриці банкнотного паперу Національного банку, тобто повністю вітчизняний. Те, що стосується ще захисту, захист робиться на... Окрім того, використовуються певні захисні фарби, які також змінюють свої властивості, змінюють свій колір, як видимі, так і невидимі фарби при УФ-опромінення. Також додані термохромні фарби, які при нагріві до 35 градусів змінюють свій колір. Тобто ми можемо констатувати, що виборчі бюлетені, які надруковані і які друкуються ще до виборів президента, вони повністю відповідає всім ступеням захисту, і будь-яка підробка цих бюлетенів ми вважаємо практично неможливою. Виборці, які проживають на території тимчасово окупованій території Республіки Крим та міста Севастополя, а це в цілому 1 мільйон 800 тисяч виборців, приблизно 1,5 мільйона з яких проживають в Криму і 300 тисяч в Севастополі, матимуть можливість проголосувати на позачергових виборах президента України 25 травня за допомогою механізму тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Що це означає? Це означає, що будь-який виборець, як той, що проживає в Криму або проживає в будь-якій іншій частині України, має можливість звернутися до органу ведення державного реєстру виборців або за місцем своєї реєстрації, або за місцем свого фактичного перебування. Виборці, які проживають в Криму, мають можливість звертатись до усіх без винятку органів ведення державного реєстру виборців.
Звернення відбувається шляхом подання заяви щодо зміни місця голосування. Якщо до усіх інших українських виборців ставиться вимога щодо пред'явлення необхідних підтверджуючих документів, які обґрунтовують необхідність зміни місця голосування, то кримським виборцям достатньо разом з заявою подати лише паспорт громадянина України з зареєстрованим місцем проживання на території або Криму, або Севастополя. На підставі такої заяви орган ведення Державного реєстру виборців змінює місце голосування виборця, визначаючи зручну для нього виборчу дільницю, на якій він буде включений до списку виборців у день голосування. З такими заявами виборцям необхідно звертатись до органів ведення реєстру виборців до 19 травня цього року включно. Можу повідомити, що вже більше 1000 виборців, які проживають на території Криму і Севастополя, скористалися такою можливістю і змінили місце голосування. Відповідно, вони зможуть проголосувати 25 травня на позачергових виборах президента України.